Адаптивний круїз-контроль робить подорожі безпечними та комфортними. Використовуючи спеціальні датчики, ваша «Шкода» відстежує швидкість руху транспортного засобу попереду і автоматично підтримує задану відстань. Якщо на вашій смузі з'являється повільніший транспортний засіб, система регулює швидкість самостійно, без застосування вами гальм. Потім автомобіль автоматично повертається на встановлену вами швидкість без необхідності прискорення з вашого боку. Адаптивний круїз-контроль – ще одна розумна функція для вашої безпеки. Шкода. Simply clever.